Перші золоті медалі на іграх нескорених у Сіднеї здобули українці. Ветерани АТО Олександр Білобоков та Сергій Ільчицький показали найкращий результат у веслуванні на тренажерах. А напередодні бронзу українській збірній приніс Денис Фіщук. Він здолав дистанцію в індивідуальній велогонці за 2 хвилини 30 секунд і вийшов на третє місце. Срібло взяли господарі змагань австралійці, першість вибрала Англія. Invictic Games – міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі. Участь у них беруть колишні військові, які зазнали травм під час служби. Заснував ігри британський принц Гаррі. Цьогоріч до змагань залучені збірні 18 країн світу.